Вот самая старая моя лего-набор, мой самый старый. Мне его подарили, я его забрал 6 лет назад. Он уже эксклюзивный, потому что таких не производят. Это из одного из самых старых первых фильмов «Звездные войны». Культові персонажі стрічки «Зоряних війн», автівки, літаки, пам'ятки архітектури – це колекція 12-річного Євгена Дементи. Кожну модель хлопець склав власноруч. Здесь 4. Это городская зона Ниндзяго, Звездные войны и техническая зона. Процесс сборки без клея, ну, бывает в инструкции опечатка, когда компания чуть-чуть не так напечатала, то надо наклею. А так нет. Деталька на детальку, все придумано. Найбільше хлопчик пишається зіркою смерті із «Зоряних війн». Мне кажется, 4000 деталек и есть несколько эксклюзивных человечков. Это из фильма «Человечек», это лорд Ситхов. Он еще канцлером был. Вот его эксклюзивность, что не во всех наборах он есть, только в некоторых. Это «Звезда смерти». Позицію мініатюр представили в гімназії, де навчається Євген. Загалом на виставці – 170 моделей. Нині колекція юного конструктора налічує 125 806 деталей. Збирати її почав Євген ще у 4-річному віці. Спочатку ставився до конструктора як до звичайних іграшок. Потім це перетворилось на справжнє хобі. Великий інтерес колекція Євгена викликала в гімназистів. Мені дуже подобалось, як він його зібрав, всі ці фігури із лего. І я вважаю, що це дуже цікаво і увлекательно. Я вважаю, що у нього талант. Це потрібно дуже багато терпіння для цього. І я вважаю, що це дуже складно, що це великий труд, щоб це все зібрати красиво, правильно. І не кожному це дано. Прихильно ставляться до хобі свого учня, вчителі. Дитяча гра лего у сучасній школі віднедавна стала елементом навчання. Це вже просторове уявлення. Це геометричний підхід, це стереометрія. Ви розумієте? Ось так математика пов'язана із конструктором. Зараз в рамках нової української школи збір конструкторів лего передбачає, що і якийсь розвиток дитини. По-перше, це не тільки терпіння, а розвивається моторика рук. Найбільшу колекцію моделей з конструктора лего внесли до Національної книги рекордів. Нині школяр претендує на те, щоб потрапити до Книги рекордів Гіннеса. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5-й канал.